голос вопіющого пустині. Готуйте дорогу Господеві, вирівнюйте стежки йому. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваше Пресвященство, Владико Богдане, високопреподобний отче протоігумене, високопреподобні отці протоігумене, всечесні преподобні отці, дорогі брати і сестри в монашестві, дорогі діти, які сьогодні по-особливому цей день переживають, дорогі наші парафіяни, прихожани цього храму Святого Василія Великого у Києві, який знаний, мабуть, на цілий світ, дорогі брати і сестри, які сьогодні разом з нами моляться при допомозі нашого живого телебачення і інших сучасних засобів спілкування і навіть молитви сучасної людини. Дорогі в Христі, брати і сестри, Христос народився. Коли ми відкриваємо Святе Письмо, слухаємо голос нашого Бога, який до нас промовляє, ми відчуваємо, що Боже Слово свіщає нам нашого Бога, який до нас приходить. Той Бог, в якого ми віруємо, є Богом грядущим. Цебто Він не залишився сам у собі у своєму вічному щасті. Він не захотів себе відокремити від людини чи відкинути людину через її упадок, її гріх. Наш Бог є Богом, який приходить до людини. Він є грядущий, який постійно зближається до нас, постійно приходить, постійно хоче бути поруч. Більше того, хоче бути у нас. А метою цього Божого зближення є, щоб ми були у ньому, а відтак осягнули повноту життя. Як ми поглянемо на ці свята, які ми святкуємо, ми відчуємо оцей дивний, але невтомний і невпинний рух зближення Бога до людини. Коли ми святкували Різдво, ми тішилися, що Бог прийшов. Прийшов днесь із небес, щоб спасти люд свій весь. Бачачи дитятко Ісуса в яслах на сіні, ми бачили, як вічний Бог воплотився, взяв на себе повноту людської природи. Але сьогодні, у восьмий день після Різдва, коли ми згадуємо момент обрізання і найменування Господа нашого Ісуса Христа, апостол Павло у сьогоднішньому читанні з послання до Колосян показує нам ще іншу повноту, яка знаходиться у тій дитині. Апостол каже, у ньому враз з усією повнотою людської природи спочиває вся повнота божества. Тобто все те, що є повне, досконале, до чого тільки може стриміти людина з її мріями, з бажанням кращого майбутнього, з бажанням бути вічно щасливою, знаходиться у цій маленькій дитині, яку сьогодні у восьмий день обрізують. Цифра 8 якраз і означає повноту Божої і людської природи у тій особі Сина Божого, нашого новонародженого Спасителя. І сьогодні йому дають ім'я. Ім'я, яке начебто висловлює те, ким він є. Правда, як наших дітей питаються, а хто ти є? Ну, дитина каже своє ім'я. Ім'я дитини завжди розумілося як назнаменуванням певної місії, певного завдання, яке ця дитина, ця особа має сповнити у цьому світі. І ось сьогодні дають ім'я Ісусові, дають ім'я, яке Йосиф від ангела почув у сні. І те ім'я означає «Спасителя».
Спаситель. Єшуа з єврейського означає Бог є Спаситель. Іншими словами, ім'я Ісус означає те завдання, ту мету, задля якої Бог приходить до людини. Бог є грядущим для того, щоб нас врятувати від усякого нещастя, а остаточно від гріха і смерті. Сьогодні законодавець сповняє закон для того, щоб відкрити людині дорогу до благодаті. Сьогодні Ісус обрізується, щоб дарувати нам дар хрещення. Той момент, коли ми з вами отримали Боже ім'я, стали синами і доньками Всевишнього. Коли ми з вами отримали оце хрещення Духом Святим, про яке сьогодні сповіщає нам євангелист Марко. Сьогодні в дитятку Ісусові спочиває вся повнота для того, щоб ми з вами досягнули у своєму житті тої повноти, яку хоче нам подарувати наш Спаситель. Але що для цього потрібно? Що потрібно для того, щоб досягнути цієї остаточної мети, задля якої Христос прийшов, народився між нами, прийняв законне обрізання, об'являє нам близькість і зближення Бога до нас? На це питання нам відповідає ще один святий, ім'я якого ми сьогодні святкуємо, а місію якого для себе відкриваємо. Це є святий Василій Великий. У сьогоднішньому Євангелії, цієї неділі перед Богоявлінням, Марко цитує слова пророка Ісаїї про голос, який кличе в пустелі і наказує готувати дороги. Знаєте, ці слова Ісаїї мали дуже конкретний історичний зміст. Тому що ким був цей голос, що кличе? Про яку пустелю ішла мова? Ішла мова про голос благовісника, який звістував, що скінчилося рабство у Вавилоні. І на кінець-то Божий народ став вільний і може вертатися з неволі до своєї обітованої землі. Благовісник з Вавилону, з рабства, приходить до Єрусалиму, благовістуючи спасіння і визволення. Рабство скінчилося, почнеться вільне, нове життя Божого народу. Для того, щоб швидше донести вістку, то треба їхати по рівній дорозі, правда? Тому то той благовісник каже, готуйте дорогу, нехай усяка гора знизиться, а долина нехай підніметься, бо ось приходить той, від кого залежить наше майбутнє. І тим є Господь. Визволитель і Спаситель. Святий Василій Великий був таким гласом, який волав в пустелі. Але в пустелі тої кабадокійської, монашої обителі, в пустелі тогочасної культури, тогочасного суспільства, ті дороги, які він випрямляв для Господа Бога, були дорогами людського серця. Той благовісник говорив до серця людини і продовжує говорити про те, що ось Господь Спаситель приходить для того, щоб мене і вас звільнити з усякого рабства гріха і смерті. Нашим завданням є вирівнювати дороги нашого особистого життя. Цим вирівнюванням є покаяння. Тобто привернення людини до Бога, відкриттям до Бога глибини людського серця. І ось Василій Великий є для нас сьогодні взірцем особи, яка є назнаменована, хрещена Духом Святим, а відтак помагає кожній людині
кожного часу, кожної епохи рівняти стежки свого особистого земного життя для того, щоб прийняти, зустріти те спасіння, визволення, яке нам усій повноті несе Господь наш Ісус Христос. Те, про що ми чуємо у Святому Письмі, те, про що звіщає нам Євангеліє, зараз станеться. Ми зараз будемо свідками свячень нових священників. Хто вони будуть? Які завдання вони отримають? Я думаю, це все випливає із сьогоднішнього Божого Слова. Мабуть, вони будуть тими благовісниками, тим гласом, вопиющим в пустині. В пустині сучасної культури, сучасного світу. Але будуть мати особливу місію, будуть сповіщати добрі новини. Ті новини, які так потребуємо. Ті новини, які так нам потрібні на початку нового року, який ми сьогодні розпочинаємо за юліанським календарем. Зміст цієї новини є те, що Бог з нами. В тому новому часі, в який ми входимо, в тому конкретному новому році, який ми починаємо, ми не будемо покинуті сам на сам. Та повнота, за якою шукаємо, вона буде подаватися нам через руки тих священників, які сьогодні отримують Духом Святим участь у Христовому священстві. Тому що той самий Ісус, який сьогодні обрізується, той самий Ісус, який народився у вертепі у Вифлеємі Юдейській, той самий Ісус, ім'я якого є Спаситель, подається нам як тіло і кров нашого Спасителя у таїнній Євхаристії під видом хліба і вина. Очевидно, що той, хто вирівняв свої дороги, є здатний у своєму сумлінні через тайну сповіді і покаяння прийняти цей дар, який ми прийняли і роздаємо, зможуть те спасіння особисто отримати і стати його причасниками. У цей святковий день дозвольте мені усіх вас привітати. З Новим роком, який починаємо. Бо цей новий рік не є лише новим через те, що приходить нова дата. Ця новина, чи радше новизна, є діло Боже. Він є той, що обновляє лице землі. Я так бажаю собі і вам, щоб ми у цьому новому році стали новими, обновленими, як би сказав блаженніший Любомир, кращими. А відтак з усіми тими засобами для освячення, які подає нам церква, обновили лице нашої України. Я сьогодні вітаю усю Василіянську спільноту. Спільноту тих, хто по-особливому назнаменований тим духом Василія Великого, які для усіх нас мають бути учителями істинного покаяння, учителями, як потрібно кожному з нас сьогодні вирівнювати стежки Господеві. А той Ісус, який сьогодні, як маленьке дитя, є між нами, нехай принесе кожному з вас повноту радості, достатку і благословення, бо Він є Спаситель душ і тілес наших. Амінь. Христос народився.